Друзі, дорогі кияни, Київ продовжує тримати оборону. Наші військові правоохоронці і тероборона продовжують виявляти і знешкоджувати диверсійні групи, які, на жаль, є в нашому місті. Зводять столиці укріплення, ставлять обмежувальні блоки біля стратегічних підприємств і установ Києва. Вночі знов були зіткнення і перестрілки. Наші бійці, зокрема з тероборони, знешкодили і взяли в полон кілька диверсійних груп. Нагадаю, саме для безпеки киян ми запровадили комендантську годину. В цей час не виходьте на вулиці. Вийти можна тільки, якщо за сигналом повітряної тривоги вийдете в укриття. Громадський транспорт, метрополітен, працює в скороченому складі. І в першу чергу, щоб перевозити представників підприємств критичної інфраструктури, графік руху та маршрути відстежуйте на офіційних сайтах. Навіть не в комендантську годину утримайтесь, будь ласка, від пересування містом. І до уваги водіїв. Займати смугу громадського транспорту суворо заборонено. Нею мають право користуватись авто, спецвантажами, громадський транспорт, військова техніка та карети швидкої допомоги. Інші автівки на смузі громадського транспорту будуть вважатися транспортом диверсійно-розвідувальних груп. Запам'ятайте, реагування буде відповідним. Місто живе в нових умовах, воєнного стану і загрози. Я хочу наголосити, мародерів за законами воєнного часу будуть знешкоджувати без попередження. Кияни, як тільки бачите підозрілих людей, мародерів, звертайтесь до правоохоронців та військових. Ми повинні згуртуватись, як ніколи. Дати відсіч і провокаціям в місті, і відсіч цій орді, куди, яка сюди рветься до нас. Зберігаємо витримку, залишаємось вдома або в укриттях. Всі об'єкти критичної інфраструктури працюють. Підземні станції метро працюють як укриття для людей. Лікарні столиці працюють в режимі військового часу. Приймають як тих, хто сам звертається за екстреною допомогою, так і тих, кого привозять швидкі. Працює створений у Києві гуманітарний штаб для допомоги киянам. Які цю допомогу потребують? Інформація про збір, надання допомоги на офіційних ресурсах міської влади. Військові, правоохоронці, тероборона, небайдужі кияни роблять сьогодні все для оборони нашого міста. Разом, тільки разом ми вистоїмо. Слава Україні!